Слава нації, вітаю на каналі Добрий Римбат. В ефірі я, Сашко Добрий. Дістаюся до дому з центру ортопедії. Чи ортопедії, мабуть, ортопедії. Не знаю, перевірю потім наголос, правильний, так. І ситуація, ну, вона показова щодо того, з чим от я стикаюся в Києві. Не часто, але стикаюся. Частіше, ніж хотілося би, бо хотілося би мати нуль таких випадків. А їх мається, трохи є. І я для себе роблю такий висновок, про який зараз скажу, так. Перевірте, до речі, підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, будь ласка. Бо я дивлюся, переглядів у нас гарно, файно, перегляди зростають. Українськомовний медіавміст в Ютубі підтримується. А підписки щось наростають не, скажімо так, синхронно з переглядами, так? Бо важливо підписуватися, ставити вподобайки, писати коментарі, особливо від семи слів, задля просування українськомовного медіавмісту в інтернеті взагалі і в Ютубі зокрема. Ситуація наступна. Я пів Києва тут пропер до цього дуже, який мався бути, і насправді він є. Дуже-дуже-дуже непоганий ортопедичний салон, бо ситуація з проблемами в хребті, вона подібна до, ну, спорідна на так і ситуацію в БМП, коли ти маєш проблему в одному кінці бронетехніки, а її корінь в іншому кінці, так? І відповідно проблеми з хребтом, вони походять від ступнів, від діафрагми і насправді від деяких штук в голові. Так, про які зараз я не буду більше глибоко розповідати, це окрема тема відео, пов'язана, до речі, з вихованням, з Совєтським Союзом, як не дивно. Так, але проїхав я, записався до цього лікаря в цьому салоні, проїхав пів Києва, а там в інших ортопедичних центрах там записи тільки там на завтра, на пізно. Графік у мене дуже щільний зараз у Києві, так? Бо я насправді чимало працюю у своїй відпустці задля перемоги України. Приїхав, а там лікар розмовляє російською мовою. Мовою окупантів, ворогів, катів, вбивців, гвалтівників. І я кажу, ви можете спілкуватися людською мовою, так? Англійською, італійською, українською, звісно, насамперед. Ні, якоюсь, я не знаю, будь-якою. Він каже, ну, я, типу, намагаюся, я документацію заповнюю українською, але, ну, не можу себе там, ну, змусити, пересилити. Коротше, починає розповідати довгу і нецікаву історію. Дуже дорослий чоловік, якому не вистачило 50 років життя, щоб вивчити українську на рівні спілкування з клієнтами. Так, я не висвітлюю назви ортопедичного центру, бо, ну, як не крути, поставив, ну, взагалі, лікар, дійсно, ну, на моє скромне розуміння, там дуже гарне обладнання, дуже гарний лікар, устілки, там пільги для ЗСУ, замість там 2-3 тижнів очікування, вони мені зроблять найближчими днями, так, ті устілки, то я не хочу озвучувати, так, цю мережу салонів, я залишив їм відгук в книзі «Скарги і пропозиції». Ви його побачите на каналі в розділі публікації, там, де фотографії і тексти. Так, я їм зателефоную на їхню гарячу лінію, поскаржуся на цей стан речей, що мене не обслуговують державною мовою в Україні. Так, можливо, їм там на сторінці Google щось відповідне напишу. Але я думаю, цього їм, я сподіваюся, їм цього вистачить, аби призвести стан речей в цьому, в цій філії, до належного, єдино можливого в Україні на сьогоднішній день. Це до обслуговування українською мовою. То, про що я кажу? Насправді, я ж кажу, я записався, прочекав там день, приїхав увечері, знаю, що в інших місцях там зайнято, знехтував записами там, приїхав, а тут така оказія. Ну і мені гримнути дверима, розвернутися, коли, ну, щільний графік у відпустці, я просто можу залишитися реально без тих устілок, які мені необхідні, так, для
життя, для роботи, для якомога кращого виконання бойових задач і захисту України. Ну, це малозмістовно, це не конструктивно. І який я для себе зробив висновок? Я тепер беру собі за правило усюди в Києві, де би я не взаємодіяв з будь-якими фірмами, компаніями, не знаю, чимось іще, де я маю працювати з якимись фахівцями, наперед, там, телефоном, якщо це телефонний запис, так, упевнюватися, що обслуговування буде вестися державною мовою, обслуговування буде вестися українською, бо мову окупанта я не сприймаю, бо у мене, як у будь-якого свідомого представника української нації, на неї жорстка алергія, нетолерантність, абсолютна нетолерантність, така сама, як нетолерантність до вчинків росіян в Україні, до гвалту, до катівень, до вбивств, до мордувань і всього цього, що несе за собою російська мова і росіяни, абсолютна нетолерантність. Такі висновки з сьогоднішнього візиту роблять мені устілки, провели там важливі консультації, дослідження, статика, динаміка і всяке таке різне. І це дуже добре. Бо в липні 23-го року, під час моєї першої відпустки з дня повномасштабного вторгнення росіян в Україну, я вже робив ортопедичні устілки, але їхня конструкція була така, ну, скажімо так, недосконала, що вона реально за тиждень вони полопалися, розсипалися, я їх викинув. Це було прикро, я був вже в зоні бойових дій і не міг зробити інші. От зараз отримав таку можливість, замовив коштом з банки. До речі, дуже дякую всім долученим, бо моїх власних заробітків вже на усілки не вистачає. Це прямо і безпосередньо так впливає позитивно на мою роботу, на ремонт бронетехніки, на успіх бойових задач, тому я взяв з банки. Дуже дякую всім долученим, працюємо все краще, робимо висновки і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.